Простянці залишилося близько 10 тисяч людей. Великі колони танків, радіосау та іншої броньованої техніки. У місті немає світла, зв'язку пошкоджено газогін. Вогонь не вдається загасити через артилерійські обстріли. Рашисти без попередження відкривають хаотичний вогонь по усіх. Вбивають мирних людей. Просто вийшов з дому і не вернувся. По ворожій колоні, що зайшла з курського напрямку, завдано потужного удару, техніка горіла та вибухала впродовж кількох годин. Февраля мы проснулись. Тут звонок мне. У вас, говорит, там танки, что ли? Я говорю, какие танки? Говорит, по вашей улице танки идут. Я говорю, нет у нас никаких танков. А потом где-то буквально, ну, может, час прошел, и пошла колонна. И у меня аж руки затряслись. Блин, я глазам своим не верил, блин. Война. Я спостерігав за цим через жалюзі. Вони всі заходили через вулицю, де я проживаю, вулицю Луніна, яка, ну, тобто є крайньою вулицею міста зі сторони Російської Федерації. Всі повиходили на роботу. Ніхто ж не знав, що робити. Ніхто. Ну, не знаю, це така якась ситуація. Мені здається, багато в такій ситуації себе відчули. Безпомічності, безпорадності і незнання, що далі робити. Я навіть не вірила, що таке може бути, що це таке страшне може бути. Все, все, все згоріло. Все, нічого не осталось. Ой, скільки було в мене посуди. Ми приїхали в часть, там було дуже багато людей, був такий дуже хаос. Я достав військовий квиток, кажу, ми приїхали отримати зброю, тому що потрібно ж якось захищатись, без зброї це ж нереально. І сказали, опять зброї немає. І тому ми вирішили так, що в Вахтирці є, по-перше, військові частини. Раз. Там є мер міста, який був на місці, там є воєнкомат, там є, а тут нема нікого. І ми вирішили залишитись тут, щоб організувати, ну, певні речі, щоб не допустити якоїсь паніки. Зараз виглядає вокзал, з'їжджен танковими гусеницями, кругом гільзи, наверху український флаг, правда, ізрядно потрепаний, ларьок вскрит, магазини вскриті, там теж. В той час, коли прийшли ЛНРівці, ДНРівці і там дагестанці, там уже розпочалося золоті сережки знімати. Ті грабували все. І в приміщеннях, наприклад, бомбосховища знаходилися всі магазини дитячих іграшок, вони вигребли повністю. Оце Русский мир. Вокзал.
Посеред окупації тут по місту повсюду були патрулі. Один з них знаходився на АЗС «Маршал». Далі по ліву руку будівля так званої мельниці. Тут знаходився торгівельний комплекс «Пасад», який згорів. Перший раз він загорівся під час обстрілу. Зараз є видно його лише нижню частину. А другий раз, коли його вже не змогли затушити, наскільки мені відомо, російські офіцери зайшли до будівлі. Я так розумію, вони його підпалили свідомо, тому що їхні солдати постійно таскали звідти алкогольні напої, якими упивались до безконтрольного і безпорадного стану. Вони зрозуміли, що з автоматом можна нікого нічого не запитувати. І от це намагання розчитатися карточкою і рублями пройшло. Зрозуміло стало, що можна брати все, що забажається, в той кількості, в якій забажається. Місцеві мешканці являються повністю безправними, і з цього часу розпочинається вже дуже таке жорстке протистояння. Коли я приїхав до Сергія Борисовича, нам через деякий час зателефонували, що на виїзді з міста ведеться бій. Наші війська встановили блокпост на виїзді з міста Тростянець. І оця колона, яку я пропустив і після якої поїхав, вона вткнулася в цей блокпост. Пізніше ми приїхали, на цьому місці загинув Сергій Дрига. От його тіло, це розстріляна машина Subaru біля заправки БВС. Ну він їхав на роботу, а там був бой між, між нашими ЗСУ і російськими. І він попав якраз в розгар боя, заїхав під перекрестне. Знаходимося на привокзальній площі. Власне, тут росіяни розгорнули свою техніку. Тут знаходилися їхні САУ 152 мм МСТАЕС, які обстрілювали Охтирку. Коли росіяни вже 27 лютого розграбували повністю вокзальну площу, коли вони вбили цивільного, який проїжджав просто в автівці, стало зрозуміло, що це не війна між військовими, які там десь в чисте поле вийдуть і будуть армія проти армії сражатися, а є місцеві мешканці, які просто проживають у місті. Вночі дзвонить мій товариш, там, каже, я два джавеліна знайшов, я внесу тобі. Я говорю, Сергій, ти, говорю, не мені їх неси, говорю, тому що я служив в 87-му році, я закінчив службу, я не вмію їм користуватися, неси на гору, на Ахтирську гору, там наші, ну, ЗСУ. Він вниз, і з одного із них танк підбили, там, 93-я бригада. Той же день позвонили 27-го, дзвонить, це людина, яку це я розказував. Він дзвонить, каже, ми угнали БТР. З цього і почалося їхнє розуміння відчайдушного спротиву на цій території. А вони їхали дуже сильно завантажені. У них були ящики гранат, у них були боєкомплекти повні. Але коли вони перевантажували екіпаж в іншу БМП або БТР, забрати ці боєприпаси з собою неможливо. В той же час місцевим населенням вся ця техніка відразу розтаскувалась. Я розумію, що вони доходили до якогось місця своєї зупинки, командування змушувало їх повернутися за технікою, вони коли поверталися, техніка вже пуста, там нічого немає всередині. І вони розуміли, що в місті накопичується колосальна кількість боєприпасів і зброї. Тут був наш штаб, тут ми збиралися. Завешивали окна, горел один фонарик, чтобы мне было видно, и разрабатывали как раз вот эту схему. Саме тут, за цим столом, свого часу проходили перші, так сказати, наради, а під цією стінкою ставили зброю, яку приносили. І тоді виникла ідея створити групу по передачі даних для наших військових. І нам потрібна була карта. Це напрямок на Суми, це напрямок ось іде у нас на Гай, там, де був БТР, де ПТУ наше стоїть. Там також були наші люди, які передавали інформацію. Вокзал, тут були також ось люди, видно.
за дорученням Сергія Борисовича я створив групу і додавав туди людей, частину яких я знав. Тобто ми радились стосовно людини, чи можна їй 100% довіряти. І телефонували, повідомляли, що є певна умова. Навіть якщо ви там довіряєте комусь, ви можете передавати лише ту інформацію, яку бачили своїми очима. Залишилась група в Вайбері, можна зачитати. Біля Гаргазу стоїть танк, БМП на повороті Захтирської гори. Стоїть танк, БМП, КАМАЗи. Колона Страстянця їде на Станову. Там 30 танків, 10 бензовозів, 20 тентованих КАМАЗів, УАЗ і швидка. І тоді вийшло, що ми створили групу, розписали напрямки. Напрямки виходу і заходу в місто Тростянець, на Суми, на Ахтирку. І під ці напрямки підібрали людей. Так вийшло, що попала в групу і Вікторія. Вікторію я знаю давно, вона працює моїх людей, вона дуже відповідальна людина. Говорю, Вікторія, дивись, ти там живеш, мені треба, щоб ти прорахувала, скільки техніки йде і яка техніка. Коло Глорії один БМТ. Два чоловіка воєнних. На заправці два чоловіка воєнних. Коло Посада два танка. Навпроти Ніколенка один БТР. Все. Ну, отак у нас були приоткриті жалюзі. Отак от чуть-чуть. Отсюди видно хорошо. З вулиці нас не видно. Здесь лежав листочок бумаги. То Віта сама там вона спочатку писала смски, писала, а потім я созвонилась, голосовою почтою почала передавати. Це була моя Женечка кохана. Вот эту женщину я просто любила. Вот во всем. Описать это чувство я просто не умею. Но мы встречались, уже ж долго встречались. Поженились мы, да. У нас ребенок родился. 2 недели после свадьбы. Дополняли, что ли, друг друга. Советовались всегда. Так и так, как лучше что-то сделать. Она петух. По гороскопу. А я козел. Я тоже упертый. Вот ей вот, если ей загорелось, вот все, она вот, вот так вот. Все. Это мое. Мне надо вот это сделать. Цей магазин господарчих товарів було срочно, потрібні були продавчині. І в 2004 році це наше перше знайомство особисте. Віточка, Віта, Вітуся. Все місто і район її знав. Така вона гарна людина. Ви навіть не представляєте, яка вона була активна. Все вирішувала в основному вона, тому що вона знала людей, вона відчувала людей. І саме головне, що вона ніколи от не злилась на людей. Вона всім розказувала, розповідала, як це. Вона розповідала, що колись вона заїхала за розсадою в Ахтирці. Підприємці займалася сім'я вирощування розсади петунії. І вона так загорілася, їй так сподобалося, що в них є своя теплиця, що вони всі там коло них. І от мені здається, це дало поштовх, що вона захотіла от конкретно займатися цим. І вона взяла відпустку, попросила нас. Каже, я поки займаюся, попробую. Везде цветы. Клематис называется цветы. Вот. Но надо его обрезать. Надо его обрезать, и он потом пустит с корня такие белые-белые, пушистые-пушистые.
Весь участок был хризантемами заслаженный. А сейчас бурьян только. Здесь тюльпаны росли год назад. Собирали, резали. К 8 марта готовились. Ну, а здесь семечки тюльпанов. Вот, надо их перебирать, блин. Вона вирощувала це з таким задоволенням і з таким, ну, чувством. Ну, от подивися, Оля, ну от подивися, отака квітка, от там ту. Ти будеш це в мене заказувати? Вона наскільки переймалася всі цим, вона жила цим. Вона жила так, як, ну, кожна людина чимсь живе. Вона дуже любила своє це заняття. Луна, луна, це моя жінка. От там ми і садили її. Красоту. Ну, ты как в прошлом году, я, насколько помню, тюльпанов, по-моему, 1008 вроде бы, гиацинтов штук 400, может быть, было. На мартовские праздники растилось. Ігорюк приходив якраз 8 березня було, і вирощені ж квіти. Роздайте їх жіночкам, тому що, ну, жалко труд. А людям буде, ну, війна не війна, а жінці завжди приємно, якщо квіти їм дарують. З Вікторією ми познайомилися десь у 2001 году на новогоднім огоньку. Ми робили в одній організації вчасної, тільки в різних точках. Потім вона знайшла другу роботу, теж в общепіті, і мене за собою перетягнула. І там ми з нею довго працювали. Скільки ж років пропрацювали, продружили, сокровенним ділилися ми з нею, бо я така. Я така різка. От послухайте мене, от ти мене послухай. Ти не роби так, ти зроби отак. Ось подивися, буде краще. Отак. О, привіт! Сто колецько, козінь, грушка. Я до тебе в гості тут з подарочками. Я дуже радий. Ну, приглашай. О, а що ти бесідку розібрав? Дровами завалив. А, стола убрав. А як не за дровами ходив? Завжди вона така була жінка, інтересна. На ізюмінка в неї, яка-то стрижка коротка. Ніколи вона не красилася ж. Завжди манікюрчик, підкрашені глазки, причосочка завжди. Пострижена вона так була акуратно завжди. Любому мужчині приємно, коли на її жінку заглядаються хлопці, так? А тобі завжди казав, побрийся, Ігорюшка, побрийся, Ігорюшка. А я говорю, щоб дівки не приставали. Да, а ти відповідав, щоб дівки не приставали. Як ми хорошо жили, поки не прийшли рашисти. Позвонила, идет с пакетами, говорит, встреть меня. Там машины стояли такие, ну, эти, колесная техника, в общем. Найдет и считает. А тут на этом самом, на перекрестке стоит хлопчик такой. А я же иду встречать ее. Куда идешь? Она подошла, значит, стоит так, трясется, замерз, или я не знаю. Она говорит, телефон дает. Ты номер мамы своей знаешь? Не знаю. На, говорит, позвони своей маме. Пусть поднимает это самое, чтобы тебя отсюда забрали. Иначе тебя здесь убьют, говорит. Глянь, как красиво он. Взрывает. Танечка, видео, видео. Да, видео.
окупанти є окупанти. І люди не могли ходити, наприклад, ми не могли попасти через залізничний мост в центр, в район ЖД вокзала, з тієї сторони, що в сторону Сум. Там були снайпери, на поверху ходили постійно. Далі вони розмістились в усіх адмінбудівлях. Вокзалі. Перша кімната, коли заходиш зі сторони вокзалу посередині, там, видать, були полонені, тому що там була кров. Саме в цьому приміщенні, сумнозвісному, катували місцевих мешканців, яких росіяни захоплювали біля привокзальної площі, а також в інших районах міста. Вікторія Іванова, вона виходила в місто, добиралась до центру, до якихось торгівельних майданчиків, і при цьому вона не викликала якихось зайвих підозр. Тобто велика кількість місцевих мешканців, тим паче жінок, йшли містом за тим, щоб здобути якісь продукти і так далі. Вона за можливості розносила продукти харчування літнім мешканцям, які проживали на її вулиці, можливо, ще десь, але точно я знаю, що вона приносила продукти харчування моїй бабусі, яка залишалася вдома, пропонувала перейти до них. Не боїться, не боялась. І тут вискакувала чуть ли не під танки. Вона каже: їдуть, я вискочила цей. І питаю, чого ви сюди їдете? Чого ви сюди їдете? Що ви прийшли? Хто вас сюди звав? А він каже, на мене дуло наставив автомата. Каже, мені страшно так, страшно. Я кажу, то понятно, у нас тут йшли колони, та нам страшно було так. А то під двором. Вона ходила по вокзалу, вона рахувала всю ворожу техніку на вокзалі, на вулиці Воровського. Тобто це там, де було скупчення. Вокзал взагалі прострілювався, і там ходити, треба було мати залізні нерви. На привокзальній площі, так як вона є доволі великою, знаходилася велика кількість російських САУ. Ми з групи розуміли накопичення, кількість бронетехніки, що там знаходиться. Але вона повідомляла вже цю інформацію повністю точно, тому що вона знаходиться в районі вокзалу, і де конкретно це дві різних речі. Вона повідомляла конкретно, на початку якої вулиці стоїть танк, дулом куди направлений. Я говорю, Вит, чудиш? Не чуди. Чего тебе? Я пойду. А я говорю, я как раз ходил, в теплицу, пока туда-сюда, Анька выскочила, принесла эту самокрутку. Витка просила, говорит, отдай ей. Я в хату зашел, нету. Думаю, может, она туда ушла. Туда пошел, нету. Пока я тут проходил туда-сюда, и нету. Та туда же и пошла вверх по улице. И это я утром, где-то 8:30, может быть, я встал и пошел туда же в гору. Дошел до блокпоста. Не дошел. Меня близко не пустили. Тоже автомат на меня направили. Говорит, близко не ходи, стрелять, говорит, буду. Я говорю, так и так, такая женщина, вот так одета. Была. Мы ее взад повернули. Не вийшла вона день-два на связь. Я ж набираю, связі тут не було, я ходила далеко в поле. Набираю, абонент недоступен. Може, связі не було, думаю, може зарядиться. Нема де. А ти, думаю, стоп, наберу я Ігорика. Дзвоню, каже він, я її вже теж 3 дні не бачив. Вона ушла. Як ушла? Ушла туди на пост щось доказувати. Це все, що все. І ти ж дзвонив, прийшла, не прийшла. Нема. Думаю, може бути, поранила, може в больниці, може, я не знаю. Там взагалі нікому нігде ні машин, нічого, все побито, поламато. В общем, де мог ходив.
Длимов ходил. Ходил же с ней, показывал. Может, кто видел. Смотрите, какая красивая. Коли він повідомив, що вона пішла кудись з телефоном, я, власне, і вже запідозрив, чим це могло закінчитися. Але у нас було сподівання, що вона знаходиться у росіян десь в полоні. Тому що багатьох, у кого знаходили щось в телефонах, їх вивозили і потім уже повертали, наприклад, хтось знаходився в СІЗО в Білгороді і так далі, і так далі. Тобто була надія на те, що вона повернеться. І потім я почала їй писати. Я дивлюся, вона не заходила. 13 число – це останній день. 13 березня нас, відповідно, затримали. І тоді ж нам пояснили, що з цього часу керівництво їх доручило затримувати всіх підозрілих. Якщо до цього просто брали, обшукували, не знайшли нічого підозрілого, відпускали, то на цей час уже будь-кого, хто знаходиться в якомусь не тому місці, а ми ж, відповідно, були в лісосмузі, доручено було затримувати. І, як нам сказали на той час, поговорите з командиром, потім вас відпустять. Без розрішення командира вас відпускати ніхто не буде. Уже почали прилітати ракети і попало в предприятие біля нашого будинку. І ми евакуювали оттуда електрогенератор 8-кіловатний. І наш дом, і всі дома в окрузі, і вулиця внизу ходили заряджати телефони, включали, у кого можна було, котли, ми підсоєдняли. Тобто цей мікрорайон був з електроенергії, хоч з якої. І причина була в чому? Закінчувався бензин, банально. Я вспомнив, що є там охорона, і там я чув, що робив генератор. І ми пішли для того, щоб взяти бензин іменно там. І тут вийшло так, що ми не знали, що був окупований елеватор російськими військами. Я так розумію, що там ми провели на елеваторі 12 годин перших у кайданках, відповідно. Наступного дня нас розділили. Мене і Ігоря Карпуся вивезли до залізничного вокзалу, а Тараса і Сергія Кірічко залишили в підвалі. За нас забули в підвал. Валеру і Ігоря забрали, а ми з Тарасом залишились там. Потім вже даже підходять, а що ви тут ще? Я кажу, давайте нам командира, ми хто? Військополонення, чи хто ми такі, об'ясніть нам. Ну, прокачка у них мозги там, звісно, були, що ми прийшли вас визволяти. От таке у них. Що у вас тут якісь бандерівці? Я кажу, ми ж вас не просили приходити. Тобто раз мені кажуть, не спорить з ними. Спали всі в перемішку. На кусках пенопласта, на картонках, укриті одіялами. Нас довго допитували, мене допитували останнім з усіх. І почали по одному виводити. У нас були надягнуті шапки глибоко вниз і руки кайданками сковані за спиною. І не дозволялося ж розмовляти там і так далі. І десь через 2 хвилини була автоматна черга. Ми всі вважали, що розстріляли Ігоря Карпуся. Як я розумію, то цією автоматною чергою розстріляли саме Вікторію Іванову, тому що її тіло знайшли саме на цьому елеваторі. Приміщення залізничного вокзалу, я так розумію, що вони передивились телефон Іванової, тому що у приміщенні залізничного вокзалу допитували, хто веде коригування, вимагали таблицю позивних. Вони зрозуміли, що проти них працює лише за цим напрямком група з понад 40 чоловік, що вся їхня техніка, включаючи бортові номери, ідентифікована, переписана, де знаходиться місце розташування. І вони, я думаю, що зрозуміли масштаб
того, чому проти них ведеться така жорстка боротьба і чому вони ніби сліпі в цьому місті, в той же час ми знаходимось фактично на відстані одного кроку постійно. В цьому випадку, коли росіяни у когось знаходили якесь підтвердження, вони відразу вбивали цих людей. Потім почалась суматоха. І вже коли 93-я конкретно почала тут штурмувати город, то вони прибігли, все і тікати. Паніка почалась. Палили загарбників під Тростянцем ґрунтовно. 93-я бригада «Холодний Яр» за допомогою територіальної оборони і місцевих партизанів попрацювала на славу. Холодноярцям вдалося вигнати з міста еліту російських сухопутних військ – Кантемирівську танкову дивізію. У неї день рождения 96 мая. Вот там вот беленький подносик такой, я себе так закусончик, водочки налил. Ну, говорю, Виктория, с днем рождения, говорю, тебя, держись, говорю. Я все равно тебя жду. Эту рюмку выпила, мне звонок, чик. Подавали такую штуку-дрюку. Ну, на розыск, да. Приезжайте на опознание. Я не знаю. Как я не завыл, не знаю. Больше не могу. За час окупації Тростянця в Тростянці загинуло 26 цивільних осіб, 49 було поранено. Районна рада провела певну роботу, і ми подали подання на нагородження Іванової Вікторії посмертно орденом за мужність 3-го ступеня. І президент відзначив 21 листопада 22-го року, указом президента нагородили Вікторію. Вона йшла на усвідомлений ризик, ризикуючи власним життям, розуміючи, що може бути викрита. І в цьому і полягає героїзм наших людей, які можуть ставити під загрозу власне життя, бажаючи перемоги і бажаючи того, щоб Україна була вільною. Ну, там всім страшно, а вона спокійно це все розповідала, як вроді би це вона вже знала, що їй треба це робити. Розумієте? Як наче їй хтось послав посил, що їй треба це робити. Всі ці дії. Я б не зробила такого, наприклад, не ходила б. От мені страшно було наскільки, а вона це робила. Тростянець після місячної російської окупації помалу оживає. На вулицях розбитого війною містечка з'являються люди. Панчикова, я вам. Спасибо. Да. Царство небесне. Будь ласка, візьміть тут панчик, дівчинки, вам цвіточки, будь ласка. Будь ласка, вам. Спасибо. Женщина моя ростила. Візьміть цвіточок, вам буде дуже приємно. Це від моєї жінки.